вивчив вас. Так, Грачов Олександр Володимирович немає. А це від якої партії? Це Бондара Віктор, так? Бондара Віктор. Він то минулого разу теж не був? Дальше. Дмитрик Марія Євстахівна. Є. Дуда Романія Романівна. Є. Загодинець Іван Іванович. Є. Зозуля Мар'яна Ігорівна. Є. Дальше. Іваніків Мирослава Дмитрівна. Є. Є. Каминська Галина Миколаївна. Є. Є. Кіндрат Леся Богданівна. Є. Є. Кобрин Стефанія нема. Є. Вже є. А будь ласка, зареєструватись. А повідні підпишіться там зразу. Підпишіться зразу. І перед мене зразу, будь ласка. Чекайте, ви не можна бути? Так, довго. Не буде. Так, Коприн Стефанія є. Так, Ковальчук Світлана Юріївна. Є. Є. Далі Козак Зіновій Романович. Є. Є. Я ж так буду підряд називати, може бачите, таке стала ситуація, що не зареєструвався людина. Криволапчук Богдан Іванович. Є. Лабінський Олег Миронович. Немає. Харчук Марія Йосипівна. Є. Харчук Марія Осипна? Є. Та ще. Марків Наталія Михайлівна. Є. Так, далі. Марущак Віра Романівна. Є. Є. Матвіїв Андрій Богданович. Є. Є. Москаль Олег. Є. Петришин Людмила Вікторівна. Є. Є. Петришин Петро Васильович. Немає. Пришляк Тетяна Володимирівна. Немає. Далі. Костюк Костик Перепелиця Андрій Миронович. Є. Є. Далі. Саладяк Христина Олексіївна. Є. Є. Далі. Тут є пішла заміна, так? Хмула. Юлія. Я перепрошую. Хмута. Тут написано ручкою. Юлія Степанівна. Так, так. Як прізвище ваше? Є. Далі. Скальський. Є. Далі. Петрів Зоряна Миколаївна. Є. Далі. Стиславська Олександра Михайловна. Є. Бойко Віра Анатоліївна. Антоніка. Я перепрошую. Є. І Чопко Василь Михайлович є, і Шалаєва Ольга Зіновіївна є. Тепер на нашому засіданні присутні довірені особи від кандидатів в президенти. А саме капітанець Юрій Васильович, довірена особа Тимошенко Юлії Володимирівні, Нечепуль Ігор Іванович. Ну, дивіться, на жаль, тут не записали всі, хто від якого кандидата. Я тоді просто зачитаю, хто є довірений до себе. Хай запишуть. Далі Петрів Роман Васильович. Від довірена особа від кандидата Бойко. Це Стун Віра Вікторівна. Віра. А від якого кандидата? Данилюк Олександр Володимирович. Данилюк Олександр Володимирович. Данилюк. Далі довірена особа Грот Микола Геворович. Довірена особа від Грицанка Анатолія Степановича. Наступний Стуцюк Олена Олексіївна. Довірена особа від Зеленського Володимира. Наступна Лоїк Анатолій Васильович. Довірена особа від кандидата Ляшко Олег.
Наступна ветеран Ірина Іланіна. На жаль, не бачив. Від кого ветеран? Регуванова. Прошу? Регуванова. Регуванова. Так, ще є Трефлер Богдан Зіновійович від Шевченка Олександра. Я потім допишу. Так, по довірених особах у нас всі. Також у нас є присутня преса. Шалаєв Анатолій Олександрович, видання «Нові погляд регіону», редактор газет. Далі наступний є представник «Карман» Назар Петрович, це є кореспондент видання «Новий погляд регіону». Дідула Володимир Петрович, це є «Народне слово Золотів» редактор. Гелко Наталія Васильівна, громадська організація «Золотівне». Ще є хтось, хто не зареєструвався з присутніх? Приїде редактор «Нового Роздолу», він їде, зараз підійде. Також у нас є ще присутній офіційний спостерігач. Він же кандидат є ще. Прошу. Ми ж його тоді маємо зареєструвати. Ми за нього проголосуємо. Прошнюк Володимир Анатолійович, який хоче подати подання для реєстрації офіційних спостерігачів. Тому ми зобов'язані проголосувати за присутність цього офіційного спостерігача на засідання, оскільки він ще не має відповідних документів. Прошу, давайте приймемо рішення, хто за те, що прийшли Володимир Анатолійович, був присутній на нашому засіданні. Прошу проголосувати. Утримався? Проти? Нема. Скільки у нас присутніки? Так, сьогодні в нас присутні на засіданні, значить, всіх членів в нас ОВК є 37, а присутніх 32. Відповідно до частини 4 статті 28 закону України про вибори президента України, на засіданні виборчої комісії присутні 32 члени комісії, оголошую наше засідання відкритим. Перше питання про складання присяги членами окружної виборчої комісії, бо в нас є відбулися заміни в складі окружної виборчої комісії, тому ці члени мають прийняти присягу. Друге питання про реєстрацію офіційних спостерігачів. У нас прийшло подання від двох організацій, які хочуть зареєструвати офіційних спостерігачів. Наступне питання про розподіл обов'язків членами окружної виборчої комісії. І це третє, четверте питання про забезпечення матеріально-технічною базою окружної виборчої комісії з виборів президента України 31 березня 2019 року та п'ятий пункт різне. Я пропоную новим членам комісії скласти присягу, а тоді вже будемо переходити до затвердження порядку денного. Тому, будь ласка, підійдіть сюди по одному, зачитайте, прошу розписатися. Відповідно
члени комісії перед складанням присяги повинні ознайомитися з частиною 5 8 статті 29 Закону України про вибори президента України. Я зараз вам зачитаю ті пункти і тоді вже будете складати присягу. Так, частина 5. Член виборчої комісії має право брати участь у засіданні, брати участь у підготовці питань, що виносяться на розгляд виборчої комісії, виступати на засіданні виборчої комісії, ставити іншим учасникам засідання запитання щодо порядку денного, вносити свої пропозиції з питань, внесених до повноважень комісії. За дорученням відповідної виборчої комісії перевіряти діяльність виборчої комісії нижчого рівня, безперешкодно відвідувати всі приміщення виборчої комісії, знайомитися з усіма документами виборчої комісії, членом якої він є, та виборчими комісіями нижчого рівня на відповідній території. Навіть шкодування шкоди заподіяної його життю, здоров'ю чи майну у зв'язку з виконанням своїх обов'язків члена виборчої комісії в порядку та розміру встановленого законодавством. Член виборчої комісії зобов'язаний додержуватися Конституції України, цього та інших законів України з питань підготовки та проведення виборів, брати участь у засіданнях виборчої комісії, виконувати рішення виборчої комісії та обов'язки, покладені на нього з їх розподілом у комісії. Член виборчої комісії має інші права та обов'язки відповідно до цього та інших законів України. Члену виборчої комісії під час виконання своїх обов'язків забороняється агітувати за чи проти кандидатів на пост президента України, а також публічно оцінювати діяльність кандидатів на пост президента України та партій суб'єктів виборчого процесу. В нас є новий член виборчої комісії Бойко Віра Антонівна, яка буде складати першу присягу. Хочу вам сказати декілька слів. Я з Вірою Антонівною вже працював не одні вибори, вона має дуже великий досвід роботи в комісіях. Вже провела, була головою трьох виборчих комісій, окружних, як окружних, так і територіальних. Прошу, Віра Антонівна, скажіть присягу. Я, Войко Віра Антонівна, беручи на себе повноваження члена виборчої комісії та усвідомлюючи свою високу відповідальність перед українським народом, присягаю додержуватися Конституції та законів України, чесно і сумлінно виконувати свої обов'язки, виходячи з принципів верховенства права, законності, об'єктивності та неупередженості, забезпечувати реалізацію та захист виборчих прав громадян України. 3 березня підпис. Дякую. Прошу наступну. Добрий день. Мене звати Костя Переполиця Андрій Миронович. Я представляю кандидата Дерев'янка Юрія. І досвід у виборчих комісіях в мене є. Працював головою виборчих комісій, дільничних виборчих комісій, заступником виборчих комісій і членом окружної виборчої комісії. Якщо є до мене якісь питання, готовий відповісти. Читайте присягу. Добре. Я, Костя Переполиця Андрій Миронович, беручи на себе повноваження члена виборчої комісії та усвідомлюючи свою високу відповідальність перед українським народом, присягаю додержуватися Конституції України та законів України, чесно і сумлінно виконувати свої обов'язки, виходячи з принципів верховенства права, законності, об'єктивності та неопередженості, забезпечувати реалізацію і захист виборчих прав громадян України. Хмова Юлія Степанівна, беручи на себе повноваження члена виборчої комісії та усвідомлюючи свою високу відповідальність перед українським народом, присягаю додержуватись Конституції та законів України, чесно і сумлінно виконувати свої обов'язки, виходячи з принципів верховенства права, законності, об'єктивності та неупередженості, забезпечувати реалізацію і захист виборчих прав громадян України. 3 березня. Хочу
Марія Йосипівна, беру на себе повноваження члена виборчої комісії та усвідомлюючи всю високу відповідальність перед українським народом, присягаю додержуватися Конституції та законів України, чесно і сумлінно виконувати свої обов'язки, виходячи з принципів верховенства права, законності, об'єктивності та неупередженості, забезпечувати реалізацію і захист виробничих виборчих прав громадян України. Прошу внести протокол засідання комісії, що в нас проводиться аудіозапис. Всі члени комісії. Я можу... Згідно закону України, то що низько має право без нашого. Так. Треба голосувати це. Я просто, щоб я в протоколі був. Для чого? Це не є порушення. Мені журналіст не має право. Ні, я записую. Писуйте. Я сам прописую. Дивіться, у вас є розний порядок денний. В мене є пропозиції внести зміни до порядку денного, оскільки до нас поступила заява від секретаря окружної виборчої комісії Ходзея Миколи Миколаєвича. Зачитаю зміст заяви. Прошу зняти з мене повноваження на платній основі, а обов'язки секретаря комісії зберігають за собою. Тому Микола Миколаївич відмовляється виконувати свої повноваження в комісії на платній основі, оскільки, як аргументував, йому накладно доїжджати, він сам мешкає в Золочеві, і до Перемишлян важко доїжджати. Тому в мене є пропозиція доповнити порядок денний пунктом 5. Про припинення своїх повноважень на платній основі і пункт 6 про виконання своїх повноважень на платній основі. Тобто нам потрібно припинити повноваження Миколи Миколаївича на платній основі і обрати з членів комісії іншого члена комісії, який би міг виконувати свої повноваження на платній основі. Можливо, коли ще якісь пропозиції доповнення до порядку денного? Третій пункт. Розходу обов'язки між членами окружної виборчої комісії. Так. Хтось має обов'язки зараз? Статті написано. А? Та статті написано наші. Які статті? Щоб всі загальні чи що? З постановою окружної комісії затверджується обов'язки. Перед тим проєкт постанови роздається всім членам окружної комісії. Дайте закон уважно. Ну, дехто хто мав. Ну, я особисто нас... написав собі обов'язки. Я пропоную цей пункт, ви не готові до розмови. Виключити. Це добре? Чого виключити? Кожен член комісії має взяти, написати обов'язки свої, подати в мої. Прошу не перебивати, бо почнемо спочатку. Що має? І тоді, хто має обов'язки, за того голосують, а хто не має, то буде ходити як... Дивіться, я вас кажу, що ви маєте на увазі під розподілом обов'язків членів комісії. У нас будуть створюватися на наступних засіданнях дільничні комісії, і нам потрібно закріпити людей по радіо. Ще обов'язки мають бути включені сьогодні. Про що ви прямо все говорите? Ну, це ми будемо розглядати. В нас сьогодні включати третій пункт. Ми хочемо зараз закріпити людей за районами. Оце яке будемо питання. І це ми будемо обговорювати. Тому як такого проекту немає, який ми будемо розглядати на засіданні. Що ви не готові до розмови? Я особисто буду проти. І свою думку, так. Ставте на голосування, що ви таке. Загальні обов'язки і права ми знаємо, є в законі, загальні. А ви правильно сказали, треба розписати, хто конкретно буде приймати подання. Всі будуть приймати, в черзі чи як? Хто буде скріплений за яким? Хто буде нас 37 членів цієї окружної комісії. Та можна перепинити все, що хоче. Можна розписати грамоти, і потім буде якусь дільничку невеличку відповідати. Але буде відповідати конкретно. І потім спитаємо, чому він не виконує свої обов'язки і так далі. Дивіться, я не міг на себе взяти. Зараз немає проблем. Зараз є все в інтернеті. Візьміть попередні вибори, відпрацюйте, посадіть, не посидіть, а строй ще на платній основі. У вас юрист вже має бути. У вас є юрист? Є юрист. По цьому правогоді він вже цей підписаний. То чому? Чому він не підготував? Дивіться, такого юриста нам не потрібно.
На рахунок цих обов'язків, я ж не можу зразу, я ж не знаю всіх людей, звідки вони... Ви не можете все об'яти, розумієте, це ви для того працюєте, не ми. Ставимо на голосування. Ставимо питання. Так. У вас 12 технічних працівників, один юрист, один діловод. Не знаю, по яким постановам хоч треба працювати. 350. А хто юрист? Ви знаєте, ми слава Богу. Юрист не допоміг, до того. Все порядок даний, що шановні. Та на пістолі що написано? На перці, на коліні? Хто доповідає або виступає? Чому не розписано? Скільки хвилин? Що вони сидять до рамки чи що? Це ж порядок денний, підписує голова і підписує секретар. Ярослав Казимирович, а немає матеріального забезпечення комісії, паперу немає. У нас є питання. Коли вже будемо працювати бухгалтерія, буде вам папір і буде все розписано. Що на папір? Ну. А ми що від того залежні? Що ми маємо? Звичайно, що залежні. Давайте скинемося по 10 гривень. Ну так, починаємо. А що би і ні? Я знову знаю, давайте ставимо на голосування питання. Я вам напишу, відповідно це. Так, сну закону. Чи ви будете згідні, що там буде є себе на зобов'язання? Може голова не поставити? Може вам підійдете обов'язки? Він вам зобов'язаний нам був подати, крім порядку денного проєкту, щоб проєкт постанови. Чому немає до третього засідання? Його нового проєкту. А чи на другій стороні? По цьому ми не приймаємо постанову. Шостим шрифтом, самим дрібним, розумієте, паперу. Не треба 12-та. Шостим шрифтом. Все вліз. Ярослав Казимирович, на двоє засідання ваші зауваження будуть прийняті. Ну, в мене які перенесли це питання на розгляд на наступне засідання? Що ви не готові зі нами? Перенесли. У нас є підготовлений розподіл Лубовський, у нас єдине, що немає закріплених незавайонів. Нам потрібно це обговорити на комісії. То перенесіть, та й все, щоб ви нам зберечали. Є скисати, є чесне слово. Шановні члени комісії, я чуття, що керівництво не компетентне. Я вам сьогодні буду ставити питання про їхню некомпетентність. Секретар комісії вже зрозумів, що то не його посада. Будемо ставити далі? Що зрозуміло? Просто діло не в золоті, просто не важко. Ні. Тут йдеться інша мова, по-перше. Саме, я вас минулого засідання хвалив. Ви дуже активно, гарно допомагали і, до речі... Я мовчав! Ні, почекайте. До речі, почекайте. Ви нам допомагали писати постанови, я перепрошую. Я постанови ми перші сіди не брали. Були ознайомлені. Розумієте, що вам справа? Це не моя робота. Я розумію. Я хочу подяки, робіть таке по закону. Все. Ні, просто ви кажете, що нічого не знаєте. Я люблю по-російськи від себе. Розумієте, ненавиджу. Все життя. Я військовий. Я говорю, закон є закон, і вище закону немає нічого. А це слово, це просто... Не знаю, як назвати. Якщо на нас на нинішній день забезпечено двома комп'ютерами... Я перепрошую, давайте йдемо до четвертого про забезпечення, третій забезпечення. Ви нам хочете що? Поплакати, що у вас немає паперу, що у вас немає комп'ютера нормального, що у вас немає техніки нормальної. Так далі, то нашу запросити, треба запросити сьогодні голову адміністрації, голову ради, і хай би відчиталися, як ми вас забезпечимо. По четвертому питанню у нас пропозиції скерувати якраз листа до голови адміністрації. Треба запросити вже, що скеровувати? Скільки збиратися, що будемо, а? Коли збиратися? Бо раз у день ще будемо збиратися. Ви для чого збиралися, от ви керівництво? Чим ближче до виборів ми будемо тим часом. Які ближче до виборів? Це більше бардака. Вже бардак, що далі буде? Я не готовий до роботи. Можна сказати? Ярослав Казимирович. У нас є також недовірені особи і так далі. Я думаю, що це є в наші внутрішні питання комісії, і вони не повинні того розуміти. Які це внутрішні, як четвертий пункт поставили? Це є в наші внутрішні питання. Якщо ви ставите про те, що ви виключите це питання з порядку денного, ставимо на голосування. Якщо ми не готові до того, значить ставимо на голосування, виключаємо і приходимо до порядку денного. І не будемо говорити, і не будемо підтримувати. Два за мовчав. І не будемо говорити, як кажуть, перевертати до кухні. Для чого? Ще добавили в різному, не переживайте. Не тільки в нападах. Що нема? Перший перепонт і все, що ми перебирали. Що це таке? Мені стидно, чесно, мені за таке я буду проти. Дивіться, ми готували це питання три дні назад.
Тому постановка голови комісії була така. Керівництво, як каже Ярослав Казимирович, є голова, заступник, секретар і звільнений член комісії Леся Михайлівна. Я свої обов'язки, от у мене тут. Я член комісії, так само, як і ви. Я собі написав ті обов'язки, які не суперечать закону. Право голови. Значить, взяти по шаблону, як каже Ярослав Казимирович, написати, але обов'язки, які не суперечать тим всім, кожен член комісії має собі написати сам, що би він хотів контролювати, працювати. А загальні питання, то що говорить Скальський, можна додати, коли ми будемо створити ДВК. Комісію будемо створити. Тому що якщо піде така питання, що я до кінця скажу. Якщо піде таке питання, що ми розробимо для всіх одинакові по шаблону ці обов'язки, ну це просто буде таке, знаєте, ви напишіть, що ви хочете. А ми всі напишемо одинаково. Ні, не напишемо. А що, а вдруг так? Якщо ви від мене не спишете, то... Ставимо на голосування. Перенесення пункту четвертого порядку денного розподілу обов'язків членів. Третього. На слідуючому засіданні. Хто за таке рішення? Прошу проголосувати. Одноголосно. Хто проти? Проти, хто отримує. Утримався. Рішення прийнято. У кого ще є пропозиції, зауваження? Я прошу хвилинку уваги, чому ми, тут Андрій Володимирович, бо ми приймаємо регламент, і один говорить, другий, всі члени комісії повинні виступати, але не по 10 разів, а по одному разі. По тому питанню говорить. Правильно, тому вже зараз питати, хто хоче виступити. Я скажу, я скільки. Дайте, значить, мені, дайте мені 3 хвилини. Питань немає. Я встав, Казимирович. Так що йде мова, що це не порядок денний. Це записано в протоколі, хто. Що ви хочете? Я вношу порядок денний. Чому ми сьогодні запросили довірених осіб? Щоб вони слухали, як ми тут між собою сваримося. Я вношу пропозицію в порядок денний затвердити положення окружної виборчої комісії територіальної виборчої округ номер 123 порядку внесення до окружної виборчої комісії кандидатур до складу дільничних виборчих комісій, звичайних та спеціальних виборчих дільниць, довіреними особами кандидатів у президенти України по територіальним виборчому округу номер 123, згідно додатку 1. Я розроблю положення. Всі довірені особи, всі, які мають подавати до 7 числа 24 години включно, повинні знати, а який у нас буде порядок і хто то буде робити. Щоб ви не стояли в черзі, щоб ви знали, що діється норма закону. Тому я прошу включити оце в порядок денний. Я тоді доповім, тому що голова мені, я над цим працював 3 дні із системним адміністратором, і це є дуже важливо. І звертаюся до членів комісії підтримати дане питання внесення, щоб потім не було в нас хаосу. Тут є відповідальність, тут є закон, і тут є члени ЖВК, з яких потім, коли ми їх призначимо і склад ДВК, будемо казати, хто винуватий, довірені особи чи ОВК, яке призначило, як має бути. Скільки простих хвилин, щоб записав секретар? Я прошу 5 хвилин. Напишіть, що Сергій Іванович Скальський, Ярослав Казимирович, що воно хвилин. Ні, я прошу внести це в порядок денний, тому що... Це питання до регламенту, до скільки хвилин. До регламенту питання, скільки хвилин. Вони змінити порядок денний, бо того немає порядку денного. Це немає порядку денного, прошу внести це в порядок денний. Це є важливе. У нас немає того питання про положення порядку. Ви не написали. У мене є ставимо на голосування. Ставимо на голосування. Ну, можна я скажу. В мене є питання до цього, чи включати, чи не включати це питання в порядок денний. Оскільки до повноважень окружної виборчої комісії не відноситься розроблення положень. Всі положення, всі процедури, як подаються документи, як їх перевіряються, це прописано в законі України про вибори президента України і також розписано, роз'яснено постановами Центральної виборчої комісії, як ця процедура має виглядати.
Я рекомендував, оскільки таке положення розроблено, просто донести до відома довірених осіб, як вони, на що вони мали звернути увагу при поданні. Наприклад, щоб був електронний носій, щоб електронний носій відкривався комп'ютером. Щоб співпадало подання паперовому носії і електронному носії. Тому, на мою думку, це не потрібно включати в порядок денний. Добре, нехай буде інформація тоді. Протокольне рішення. Або протокольним рішенням. Нічого не треба, ні протокольного, ні нічого. Є закон, і ми не маємо права його міняти. Ні, якщо це на розгляд комісії, моя пропозиція... Постанова, протокольне рішення або інформація. І прошу голосувати. Ставити на голосування пропозицію заступника голови включити в порядок денний розробку цього положення. Прошу проголосувати. Хто за? Хто? Порахуйте, будь ласка. Хто за? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Хто проти? Порахуйте, будь ласка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Нема за. 19 за, немає 7. Давайте так, шановні. А отрималися? Отрималися. Давайте краще так, отримався, тоді вже ми порахуємо це. Отримався. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ще раз перерахуйте. Почекайте, давайте ще раз. Я попрошу. Бо не дуже добре видно, один одного заступає. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Рішення не прийнято. Прошу, в черговій які пропозиції до порядку денного? Немає. Тоді ставлю на голосування наступний проект порядку денного. Перший пункт – про складання присяги членам окружної виборчої комісії, другий – про реєстрацію офіційних спостерігачів, третій пункт – про забезпечення матеріально-технічною базою окружної виборчої комісії з виборів президента України 31 березня 2019 року, наступний пункт про припинення своїх повноважень на платній основі. І наступний пункт про виконання своїх повноважень на платній основі. І пункт різних. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Отже, переходимо до розгляду питань порядку денного. До нас поступило подання від Всеукраїнської громадської організації «Громадянська мережа «Опора» про реєстрацію офіційних спостерігачів. Відповідно до частини 1, 5, 6 статті 69 Закону України про вибори президента України, громадянська організація громадська мережа «Опора» в поданні подали наступних спостерігачів – Чорняк Петра Івановича. Прошу. Там небагато, 7 чоловік. Тут 7 людей. Самощука Романа Богдановича, Радь Тараса Івановича, Коцюбуру Ольгу Олександрівну, Шапіру Валерію Борисівну, Юзяк Тетяну Васильівну, Гаєвецьку Кутло Ярину Зіновіївну. Ставлю на голосування про реєстрацію офіційних спостерігачів від громадянської організації «Громадянська мережа «Опора». Хто за таке рішення, прошу проголосувати. Хто проти? Утримались. Рішення прийнято. Також до нас поступило подання про реєстрацію офіційних спостерігачів від Всеукраїнської громадянської організації «Передові правові ініціативи». Вони просять зареєструвати офіційним спостерігачем Торченюк Володимира Анатолійовича, тільки одного представника.
Ставлю на голосування рішення про реєстрацію офіційних спостерігачів від Всеукраїнської громадської організації «Передові правові ініціативи». Прошу голосувати. Хто за таке рішення? Хто проти? Утримались? Рішення прийнято. Я теж хотіла додати, що в установі там дописати, що виписати їм посвідчення і направити копії оцих установ до дільничної комісії, щоб вони знали, хто буде в нас на нашому окрузі спостерігачами. Щоб в установі доповнити пунктами 2 і 3. Добре. Так, переходимо тоді до розгляду наступного питання. Про матеріально-технічне забезпечення базою окружної виборчої комісії з виборів президента 31 березня 2019 року. Відповідно до частини 1 статті 39, частини 21 статті 28 закону України про вибори президента України, а також відповідно до постанови Центральної виборчої комісії від 4 березня 2014 року номер 31, і також з внесеними змінами до цієї постанови Центральної виборчої комісії від 2 лютого 2019 року номер 194 та постановою Центральної виборчої комісії від 1 лютого 2019 року номер 179 для забезпечення окружної виборчої комісії по підготовці та проведенню виборів президента України 31 березня 2019 року органи виконавчої влади та органи місцевого самоврядування повинні надати. Я перелічу всі пункти, які в нас мають бути. Державний прапор України, легковий автомобіль, столи не менше 7, стільці не менше 65, телефонні апарати не менше 3, факсовий апарат, копіювальний апарат монохромний, придатний для друкування 30-40 копій формату А4 за хвилину до 200 тисяч аркушів на місяць. Комп'ютер з оптичним приводом та підключенням до мережі інтернет. Принтер, сейф або металеву шафу для зберігання виборчої документації, аварійне освітлення, медичні аптечки, засоби протипожежної безпеки, стенд для розміщення інформації. Також для забезпечення роботи та функціонування програмно-технічного комплексу інформаційно-аналітичної системи вибори президента України необхідно надати від 2 до 4 комп'ютерних станцій, комутатор, лазерний принтер, сканер, джерела безпривійного живлення, телефонні апарати, апарат факс і телефонні лінії. Також окружна виборча комісія повинна бути забезпечена приміщенням, що складається не менш з 3 робочих кімнат, які розміщені в одній будівлі, відповідають встановленим санітарним нормам, технічним вимогам, забезпечені електропостачанням, обладнані засоби протипожежного зв'язку. Кімната та для проведення засідання повинна бути площею не менше 80 квадратних метрів, інші окремі кімнати не менше 30 квадратних метрів. Приміщення окружної комісії з виборів президента України повинні бути обладнані не менше ніж 4 встановленими телефонними лініями, окремою лінією для інтернету, придатні для розміщення в них обладнання таких як столі, стільці, комп'ютери, офісні принтери, придатні для зберігання виборчих бюлетнів відповідно до вимог закону. Тому в мене є, можемо, щоб ми прийняли рішення скерувати листа вказаними вимогами до приміщення окружної виборчої комісії та норми забезпечення окружної виборчої комісії з виборів президента України до голови районної ради Андрусишина Романа Богдановича та до голови районної держадміністрації Танчина Володимира Зіновійовича. Хто за таке рішення? Можу надати інформацію, чим нас забезпечили вже? Районна рада не знає, чи має бути забезпечення, бо вони закон так само всі читають. Добре знають, що вони як вони мають забезпечити. 18 грудня по ньому
Люди. Але я кажу, прошу сказати, тому що є преса, нехай знають, довірені особи, нехай знають, чим забезпечили, чого в нас нема. Ми наразі забезпечені в сервер, є два комп'ютери для роботи. Для дивоводів є лише один комп'ютер і лише один принтер. Також виділили нам три кабінети, в яких в двох кабінетах є столи для бухгалтерії. Там столи є, але вони не придатні для роботи. І плюс там немає тепла. А крісла вам дано? Крісла є, але не багато. Якщо порахувати в залі засідань, то є більш ніж. В залі засідань так, а для роботи немає. Тому в мене є така пропозиція надіслати листа двом головам ради і голови адміністрації про забезпечення окружної виборчої комісії. Листа, протокольне рішення. Так, то не помішало би, щоб обласну адміністрацію скерувати і ЦВК. І написати, чи ми забезпечили на даний момент, а чи ми забезпечили. Ксерокса нема, ні одного. Принтер потрібний штраф, на який взагалі не друкує. І хочуть, щоб надрукували ми постанови і проекти постанов, і порядок денний нормальний. Ви можете звертатися до ЦВК, воно має... Свої підписи, ми зумовували законне рішення. Зареєструйте документ, номер такий. Та ні, мене пропозиція все-таки, наше рішення буде мати якісь таку правомочну силу, ніж голова зараз. Якісь амбіції голови буде чи що, розумієте? Давайте колегіальним органом приймемо рішення і все. Правильно, проголосуємо. Комісія підтримує голову. Ставлю на голову. Ставлю на голосування скерувати. Треба все пишіть протокол. Василь Іванович теж перевірить. Ставлю на голосування скерувати листа з вимогами до приміщень окружної виборчої комісії та нормами забезпечення окружної виборчої комісії наступним органам місцевого самоврядування. Голові райдержадміністрації Танчину Володимиру Зіновичу, голові Перемченської районної ради Андрусовичу Роману Богдановичу та голові обласної райдержадміністрації. ЦВК. Ставлю на голосування такий проєкт рішення. Хто за, прошу проголосувати. Хто проти? Утримались. Рішення прийнято. Так, переходимо до наступного розгляду питання порядку денного. Оскільки до нас поступила заява від Ходзея Миколи Миколаєвича, що він відмовляється працювати, виконувати свої обов'язки в кожній виборчій комісії на платній основі, ставлю на голосування рішення про припинення. Тобто не зміни до постанови йдуть? Ні, ставлю на голосування про припинення виконання своїх обов'язків на платній основі. Законі виборчі, Андрій, не так. Прошу. Припинити обов'язки може тільки ЦВК. Повноваження на платній основі. Має відмінити попередні постанови. Які постанови ЦВК, як ми тільки оплату знімаємо? Все. Так, тільки оплату. На вашій місці кого на платну? Зараз буде нічого. Дивіться. Читаю проект постанови. Припинити виконувати свої повноваження на платній основі Ходзея Миколи Миколайовича. Обов'язки, другий пункт постанови, обов'язки секретаря окружної виборчої комісії залишити за Ходзеєм Миколою Миколаєвичем. Хто за такий... Хвилинку, у мене ще є питання. Тут іде питання, ми постанову не можемо відмінити, але ми можемо внести зміни до тої постанови. Тому... Ми не відмінюємо постанову. Так треба трактувати, що треба внести зміни. Бо постанова ця, щоб приймали по Ходзею, дійсна. А ми вносимо зміни. Вона дійсна, але якщо ми внесемо зміни, то він не отримує плати праці, тому що він вже працював. Ні, чого ви покидаєте комісію? Ні, це, що він закінчується, його повноваження має бути в одній постанові, а якщо ми будемо приймати ще на комісію на дану особу, то тоді ми можемо вносити зміни до тої постанови. А якщо ми все порадуємо із ЦВК, як то зробити, то чого ви хочете так справжнього? Дивіться, перша постанова... Або там все радите, тут все не радите. Василь Іванович, ви просто не хочете до мене зі мною зарадити?
На мою думку, вносити зміни до попередньої постанови, ну це буде некоректно, оскільки Миколаївич виконував свої обов'язки, він кожен день приїжджав на роботу. Тут юристи, нехай скажуть, яка трактовка. Тому він мусить отримати оплату, а припинити його повноваження з 3 березня. З 3 березня є юристи, розумієте, тут колізія все получає. Нема зараз юриста. А чому колізія? Василь Іванович, як колізія з людиною, ми йому надавали... Я хочу, щоб він вже працював. А, Василь Іванович, якщо ми людині надавали... Ставлю на голосування на наступний проект постанови про припинення повноважень, про припинення виконання своїх повноважень в окружній виборчої комісії на платній установі Кудзея Микола Миколайовича з 3 березня 2019 року. Другий пункт. Кудзей Микола Миколайович залишає за собою обов'язки секретаря виборчої комісії. Цю постанову надіслати до Центральної виборчої комісії для затвердження на наступний день. Прошу голосувати, хто за такий проект постанови. Хто проти? Утримався. Хто? Два. Ні, бо нас... Не опустіть руку, Борисовна. Хто проти? Два чоловіки утримались, так? Два. Один-два. Рішення прийнято. Переходимо до наступного. Питання порядку денного. Оскільки Микола Миколайович відмовився виконувати свої обов'язки на платній основі, нам потрібно тепер забрати з членів комісії людину, яка б виконувала свої обов'язки на платній основі. В мене є пропозиція щоб Бойко Віра Антонівна виконувала свої обов'язки на платній основі в окружній виборчій комісії. Оскільки Віра Антонівна вже має великий досвід роботи в комісії, вона проводила не одні вибори, тому прошу підтримати таку пропозицію. У кого ще є такі пропозиції? Прошу, кого є пропозиція? Прошу проголосувати. Я хочу підтримати дану пропозицію, тому що дійсно це людина з великим досвідом і багато років вже проробила і має досвід на виборах, тим більше керувала не один раз окружними комісіями. Думаю, я підтримую ту кандидатуру як члена окружної виборчої комісії, щоб вона працювала на платній основі. Ставлю на голосування. Ви знаєте, що вас бачили? Вже бачили. Я Бойко Віра Антонівна. Наразі є діюча голова районної виборчої комісії. Маю великий досвід організації аналогічних виборів, причому успішно. Маю час займатися тим, бо на пенсії не працюю. Маю дуже велике бажання якісно організувати, допомогти в якості організації роботи 123-ї окружної виборчої комісії. Я би хотів, пане голово, сказати, хто першу пропозицію дав по Вірі Антонівні, щоб вона була на платній основі. Озвучте членам комісії. Коли Микола Миколаївич сказав, що він складає, то хто перший назвав? Запропонував. Прошу спробувати. Так воно просто все взяло. Василь Іванович не оголосив, що він запропонував. Я приніс пропозицію... Якщо будуть приїжджати до роботи, не будуть. Ставлю на голосування про виконання членів окружної виборчої комісії з виборів президента України територіальному виборчого округу номер 123 своїх повноважень на платній основі. Члени окружної виборчої комісії Бойко Віра Антонівна з 4 березня 2019 року до кінця періоду повноважень окружної виборчої комісії виконує свої повноваження у виборчій комісії на платній основі відповідно до статті 40 Закону України про президента України. Цю постанову надіслати Центральній виборчій комісії для затвердження на наступний день після її прийняття. Прошу голосувати, хто за таке рішення? Хто проти? Утримались?
Рішення прийнято. Переходимо до наступного пункту порядку даного, це є різник. У цьому пункту доповість заступник Франча Василь Іванович. Не перебивайте, бо в мене тут дуже багато документів. Я ще навчив Ярослава Казимировича в 2015 році, як він зачитував 44 постанови. І всі слухали. Ми дуже переживаємо, як буде подання, щоб дійсно якісно сформували ДВК. Тому робоча група працювала, але я згідний з тим, що може бути закон, але закон, він розкинений, але ми його групували в одну сторону. Значить, довірена особа, значить, я зачитую, які будуть кроки, ну, для членів окружної виборчої комісії, довірено всіх преси, довести це до громадян, щоб вони зрозуміли, як ми будемо працювати. Довірена особа кандидата в президенти України подає голові в разі його відсутності заступнику на електронних паперових носіях заяви копії першої та другої сторінок паспорта по територіальним виборчим округам 123. Ніякі райони не діляться, все має бути чітке. За дорученням голови ОВК відповідальна особа окружної комісії Стиславська перевіряє посвідчення довіреної особи, видане ЦВК, та паспорт, оригінал, та вносить дані про довірену особу в реєстраційний журнал з його контактними даними. Третє. Прийом подань проводиться в кабінеті на третьому поверсі в приміщенні окружної комісії. Тут. Довірена особа йде до голови, в разі його відсутності я там буду або член комісії, щоб ми знали, що вже довірена особа якась прийшла. Щоденно з 9 до 18 минут, перерва з 13 до 4, не пізніше за 23 дні до дня виборів, до 7 березня 2019 року, 24 години включно. 7 березня до 24 години. Перед реєстрацією подання, системний адміністратор, який буде так само тут, один із них, або оператор комп'ютерного набору окружної комісії, перевіряє електронні носії на предмет відкриття, читання і оформлення згідно постанови ЦВК номер 265 і звіряє з паперовим варіантом та ставить особистий підпис, дату, годину з відміткою зауважень немає. Якщо є зауважень, системний адміністратор ставить до відома відповідальну особу Стиславську, ОМ, ОВК або голову, заступника, голови. Подання зауваженнями не реєструється. Після підпису системного адміністратора відповідальна особа перевіряє подання заяв, копії паспортів та підпис довіреної особи на поданні. В разі відсутності зауважень відповідальна особа реєструє подання до вхідної пошти ОВК з датою, годиною та підписом довіреної особи. Довіреній особі видається довідка про внесення подання від кандидата з підписом голови комісії або заступника голови з печаткою ОВК. Папка з заявкою, якщо будуть... Зараз давайте я прочитаю, а потім кожен може щось сказати, якісь речі. Папки з заявами та копіями паспорту першої, другої сторінок передаються відповідальним членам ВВК Стиславську системного адміністратору після перевірки ВВК в той самий день. Члени ОВК від кандидатів у президенти України або інші члени ВВК, довірена особа, якого подає, мусить бути присутній під час перевірки і реєстрації подання. Я таке не писав, хтось мені то мусить, тобто і мені не заставить. Можуть бути присутні. Відповідальна особа після реєстрації подання від довіреної особи негайно організовує перевірку подання черговими членами ОВК або іншими членами ОВК на предмет помилок, неточність описів згідно частини 6, 9, 10, 24 закону України. Технічні описи та неточність допущені в поданні не є підставою для відхилення внесених кандидатур. При внесенні подання відповідальною особою ОВК Стиславською або членами ОВК, які перевіряють подання, складається акт перевірки. Акт додається, де вказується, чи є порушення, які норми закону порушені. Якщо порушення закону не виявлені в акті перевірки, вказується, що порушень подані не виявлено.
перевірених порушень подання, вноситься акт тільки ті порушень, за які кандидатури до складу ВК, де ВК можуть бути відхилені. Лише з підстав порушення вимог чинного законодавства, стаття 6, 9, 10, частина 3, стаття 29. На виправлення порушень закону України довіреній особі надається 24 години з дати повернення від часу реєстрації в журналі вихідної пошти, яке проводиться відповідальною особою, з обов'язковим підписом довіреної особи в журналі вихідної пошти. Довіреній особі повертається електронні паперові носії, подання та заяви і копії перших других сторінок. При виявленні порушень подані довіреної особи статті 29 частина 3 закону України системний адміністратор подає звіт по контролю по закінченню всіх подань довірених осіб. Хочу на цьому все зупинити, тому що може хтось не знає, що це таке є. Може бути двійники, але системний адміністратор, його програма виявить двійників тоді, коли буде всі подання загружені у систему. Значить, що ми будемо робити? Люди писали заяви власноручно і другі писали власноручно. Значить, ми будемо звертатися, голова, напевно, створить комісію таку, що ми це швидко розтягнули без засідання ОВК, бо це буде довго. Ми будемо, ну, я назву штабістів виборцями. Бо тут будуть ходити з вами ваші помічники, які готували подання, які комп'ютерщики. І ми не маємо права десь вас обмежити в тому, щоб хтось вам ці папки носив. Ми, якщо будемо дзвонити до членів комісії від кандидатів у президента, довіреного осіб, це затягнеться довго. Я думаю, що ми на цьому питанні ще попрацюємо в робочому порядку, тоді ми будемо пропонувати такий варіант. Якщо 24 години це, на це дається, нехай несуть дві заяви від суб'єктів подання, де вона писала цю заяву. Цим ми справилися у 2012 році, було ще 40 таких двійників, я думаю, цього разу буде менше. Один двійник від Тимошенко був записаний в п'яти партіях. Він казав, думав, що хоче всюди заробити, але каже, він не знав, що його комп'ютер може виявити. П'ятьох разах зараз. Я вас, Сергій Романович, буду ставити питання, як кидати двійників. Але людей можуть просто підставити. Дивіться, то можна ставити, але якщо сьогодні... Я буду ставити, тому що яка то переконує. Ви можете ставити це. Говорить, що чули довірені особи. Не переконуйте людей до того, бо у нас може виникнути проблема з заповненістю ДВК. І ви побачите, що ми викинемо тих людей, а потім не буде 9 чоловік. Тому треба знайти якийсь механізм. То ми маємо право знати своє. А якщо на мене написали, а я підписував цю заяву, я не хочу розказувати 12 рік, 33 партії з 6 години до 24.00 і 8 кандидатів. Що Саша робив тоді? Тут сидять деякі члени комісії, які принесли 33 партії з партії регіонів. І 8 кандидатів. Що ви зробили? Я ще тільки вступив за 10.06. Ярослав Казимирів вступився, лишився секретар, все гамузом прийняли. Потім 3 дні розгрібали то все, диски, а там були люди, які були з того Бузька, як його, Жовки, так, Ярослав Казимирів? Що тоді було? Ви хочете знову тактикою такою вибити якихось людей, які дійсно писали заяви? Які дійсно підтвердять це, бо я хочу то зробити. Не дамо вам того зробити. Василь Іванович, ми поставимо на голосування. Йдемо далі. Не перебивайте, бо почну спочатку. Ви вже так говорите того. На, ну я читаю по цьому, я хотів довести це до довірених осіб. Я думаю, що члени комісії закон знають. На виправлення порушень закону довірені особи на 24. Довірені особи повертаються електронні судді, довірені особи після виправлення повинна подає нове подання згідно закону України. Голова ОВК погоджує окремий графік чергування лишень ОВК та системного адміністратора на 7 березня до 24 години включно. 7 березня о 24.00 відповідальна особа Стиславська закриває реєстрацію подань кандидатів члена ОВК в журналі вихідної пошти, ставить свій підпис і негайно повідомляє голову ВК про завершення подань. Це її кількість. Голова ВК 24.01 ставить підпис на печатку ВК в кінній пошті.
системний адміністратор ОВК вносить кандидатуру членів виборчих комісій, базу даних для одержання складу ДВК з печаткою ВК. Все. От такий буде, щоб я думаю, що члени окружної комісії знають, але є тут багато довірених осіб, які потім будуть писати скарги, що є, що вони не знають того. Та вони навіть закон читають, як можуть не знати? Ми повинні якось сприяти один одному. Всі читають закони. Ми всі знаємо закони. Дехто, я закон всього не знаю. Я чим більше знаю, тим думаю, що більше не знаю. Я всіх людей знаю. Тут я би хотіла додати, що до того всього вашого голодня, Василь Іванович, що тут не можна вірені особи від кандидатів президента України. Вони ту інформацію чують. І просто прохання до них. З понеділка починається прийом подань для реєстрації членів дільничної виборчої комісії, щоб вони не відтягували до 7 березня, а подавали їх в порядку. Як можна чим поскоріше, щоб то не було, що в нас є 44 кандидати. Ми не знаємо, чи ми від 44 кандидатів будемо мати подання для реєстрації членів дільничної виборчої комісії. Але по крайній мірі ми надіємося на те, що в нас є 37 членів окружної виборчої комісії. Відповідно, ми плануємо, що десь напевно до 30 подань ми маємо прийняти. Я собі так думаю, то просто на хлопський розум. Тому просимо довірених осіб, щоб не відкладали на 6-7 число внесення цих подань до 24 години, і щоб то не було гаму з скопом і так далі, а просто з понеділка ви приступили до своїх прямих обов'язків, пришвидшили роботу ваших штабів, комп'ютерщиків і так далі. І звернути саме більше увагу на те, щоб були правильні телефони. Щоб там ми зараз не дзвонили, а вони сказали, я взагалі-то якийсь лівий телефон, або якоїсь там одним словом від якогось керівника партії, що він там донесе. Оце таке питання, яке постійно завжди на кожних виборах воно виникає. І зараз ще в мене казана була думка, я з того всього збилася. Ну, оце моє таке прохання, просто щоб не було скопичення подань на 6-7 число. Ми працюємо тут з 9 до 6 навіть без перерви. А і друге питання. Я розумію, Василь Іванович, що ви хочете, щоб то перевірка була і так далі, ви гарно в тому положенні розписали. Але то чи може бути і така система, що в нас може не працювати інтернет, і що зразу системний адміністратор не відкриє цього, не знає, як там буде, щоб довірені особи чи не чекали, це ми вже напевно якось в порядку подайте заяв, я напевно, що ми скоригуємо. Я собі так думаю. Я хочу сказати, що для того, щоб відкрити диск, інтернет не потрібен, а світло завжди має бути, має бути резервне живо. Запхати флешку і подивитися, чи не добре дали, не потрібен інтернет. Я розумію, Світлана, але ти не знаєш, як вона там система. Вони хай провіряють, а то не є ту систему, вони просто вкладають. Ну, то може бути. Буде кожна, я не може бути. Ми з тобою сиділи, світло вибило. Ми можемо завантажити до будь-яких комп'ютерів. Оце просто прохання. Ось інтернету не було. І ще я маю запитання до того. Леся Степанівна за телефони сказала дуже слушно. А я особисто буду вносити таку пропозицію. Кого ми пропонуємо на керівний склад ДВК? Ми перепровіряємо телефон. Якщо телефон не відповідає або неправильний, та людина в керівнім складі не буде. Членом комісії буде, але керівнім складі не буде. Тому що дуже тяжко потім зв'язуватися з головою, чи з секретарем, чи з заступником, аби організувати робочу комісію. Телефони не працюють, якісь ліві, якісь... Або ви самі розумієте, що дуже є часто, що нема покриття, так що давайте будемо старатися такі телефони, де є покриття, бо попримишлявські мережі є села, які не мають покриття Київстар, а телефони будуть написані Київстар. Але люди вже мають і всякі телефони. Ми при подачі того не зможемо перевірити. При подачі ні, але при призначенні керівного складу ми це будемо робити. Так що ви, шановні представники кандидатів, особи вірніше, майте на увазі, що можуть ваші люди дуже з великим досвідом, і кого ви пропонуєте на керівний склад, пролетіти тільки за добу. Що буде початку телефону. За добу! До виборів дозволяється членів ДВК і керівництва заміняти. Дозволяється, і все буде це робити. Але ми вам пояснили то, що будемо ми робити реально. Ми будемо ходити до дурної роботи таке. Будуть ходити тут. Тому я, Андрій Володимирович, говорю, що
ми повинні дати доручення протокольне сім'їні чи комусь, що ми зв'язалися з районними реєстром виборців. Вони нам дадуть базу даних сільських рад, електронну адресу і інших там структур, там центр зайнятості, реєстр виборців. Ми акуратно це розкинули. А ваші довірені, ну, довірена особа прийде, чи помічник, чи як я називаю його виборець, він прийде сюди, ми дамо склад ДВК для того, щоб організувати перше засідання. Бо якщо ми будемо темнити тут, то в нас той поїзд не поїде. То у поїзді буде сидіти близько 4 тисячі людей, і ми повинні цей поїзд разом з вами, голова там в паровозі, секретар ззаду, я там на підносці, і толкати його вперед, щоб виборчий процес пішов. От якщо ми запустимо перше засідання, от тоді в нас буде легша робота. Це наша спільна з вами робота. І тут є преса. Преса, яка повинна дати відповідно до виборців. До виборців дати, донести людей, виборців в тому чи іншому населеному пункті, а хто в них є в тому селі, Задевному, чи Липівця, чи Верхобужі, членами комісії, щоб вони це ознайомили там. Тому ми так само будемо вирішувати питання на нашому засіданні, коли ми будемо створювати довіреність. Я ще б хотів звернутися до довірених осіб, щоб також звернули увагу на електронні носії. Тобто, щоб ми вас не відправляли, не повертали, щоб ваші диски чи там флешки відкривалися, і щоб були ті подання, які на паперовому варіанті, такі самі і в електронному варіанті. Тоді, ну, не виникне ніяких проблем. І також підтримує Віра Антонівна, що нас заганяти в рамки якогось положення, ну, це не є правильно, бо як прийдуть 5 довірених осіб, одночасно подавати подання, а ми скажемо, ми мусимо прийти в пункти такого-то положення. І всі будуть чекати по півдня. Тому особливо увагу будемо звертати на те, чи відкривається електронний носій. Будемо звіряти паперовий носій з електронним носієм. І щоб, ну, заяви ксерокопії. Ну, заяви ксерокопії паспортів, це само собою. Шановні довірені особи, просьба прибувати з паспортами, щоб звіряти ваші підписи на подання. Бо це вже печатки немає в партії як суб'єкта виборчого процесу, а це підпис довіреної особи, і треба звірити з паспортом. Я не знаю, може вже от Сів'ячина, але може і просити, би нам давали вони ксерокопію паспорту довіреної особи. В 12-му році на мене чіпили як ялинку тих копій паспортів. Пів перемішлян тут ходило. Із паспортами. Не будемо ми того робити. Це буде все, ні, але воно було би не все. Довірено, особа має мати паспорт з собою, все. Дивіться, в мене ще є вернутися до тих самих обов'язків членів комісії. Нам потрібно буде, чому ми їх хотіли ставити на сьогоднішній порядок денний, щоб ми закріпили наразі за районами людей, бо за дільничними комісіями ми не можемо закріпити, вони ще не створені. А закріпити по декілька людей за районами, а вже коли будемо на засіданні створювати самі дільничні комісії, тобто в цей район, які входять дільниці, вже будемо детальніше ділити кожному там по 10 чи по 20 дільниць, бо потрібно буде зразу всіх дзвонити голів комісії, щоб вони скликали засідання, щоб нас відбулося. Ти маєш все підготувати, бо тебе нема ще часу. Прошу. Ні, я розумію, я кажу для інформації, тобто ви собі подумайте, хто за який район міг відповідати. Я перемішленці, які 24 місяці, то що за перемішлення ви відповідаєте? Тут стоїть лише, щоб закріпити конкретного члена комісії за конкретним районом. То я кажу, до того можна зараз записатися і сказати. Не за конкретним районом. А я що? Наразі за районом. Є 251 дільниця. Ну, Василь Іванович, ви ж не послухали мене. Можна регіональні. Василь Іванович, якщо ви маєте 104 дільниці. Може, хтось хоче індивідуально декласти. Так, якщо ви маєте 104, от він може зараз сказати, зараз Долочев має 104 дільниці. Хто хоче бути закріплений за Долочевським районом? Підносите руки на друге засідання, ви вже будете. Чоловіка тільки піднімуть руки. То далі може хтось переміщатися, а як хоче бути за Долочевом закріплена? Куди? На Миколаїв. А чому на Миколаїв? Я би на Миколаїві була і на Новому Роздолі, і нічого. Я далі хочу бути на Долочев, ви хочете стати на Долочев. Василь Іванович, чому ви так говорите? Ну, я тому говорю, якщо ви хочете, щоб ми були вже підготовлені до скільки
слідчого засідання, він би мав запропонувати. Хто хоче піднести руку, і ми вже будемо мати якусь картину ясну. Давайте ми тоді запишемо приблизно прізвище, щоб ми підготували це питання і за кожне питання обов'язки. В тому питанні, що голова, заступник і секретар, якщо буде щось займати ДВК, ну, конкретику, то... Ні, це не будемо. Василь Іванович, ваші слова до Бога Бога. Давайте тоді, ну, або після засідання, або зараз запишемо. Зараз? То чому? Давайте зараз, чому? Засідання ми закриємо і всі розбіжуться, щоб ми підготували на наступне... Щоб ми побачили, як так тоді йдемо. Добре. А як тепер буде, Микола Миколаївич, він як статус секретар? Секретар. Він має... Але він не буде мати дільниць тепер закріплений. Він буде мати всі дільниці, тому що він є секретар обласної виборчої комісії. Так само, як і ми, як голова. Тут йдемо до останній комісії. Давайте почнемо. Прошу, Микола Миколаївич. Давайте по Золочівському районі, хто хоче. Я буду по Золочівському. Давайте так, вставайте, будь ласка, і прізвище. Костик Перепелиця. Станьте, будь ласка, так, хіба що. Як? Костик Перепелиця. Ще хто? Ну, як? А нас Москва. Але нам ще треба пояснити. Ну, зараз приблизно поднімемося, бо в Золочі 104 дільниці, там в Перемишлянах 70. Там ще третій, хто хоче? Ну, хто? Москаль, Ковальчук. Ні, ну, Москаль, Олеся Михайлівна хоче. Олеся хоче, запишіть. Так, я йду з Золочі. Ну, Олеся, це нам Миколаїв? Ні, трудно. Я ж вам поможу Миколаїв, я не переживаю. А Миколаїв Віснеслав. Я приїду в Миколаїв. Маю там двох колег. Ну все, тепер все, більше ніхто? Так. То треба, Андрій Володимирович, розписати. Не запросити, давайте не запросити або самі, або ми розписуємо світлиця. І Матвієва напишіть, або перемішляння, або золоче. Або перемішляння, або золоче. Ще у когось є якісь пропозиції, зауваження? Ні, ну, що? А, є пропозиція? Стоп, давайте також, шановні. Я попрошу прізвище своє називати і давати пропозиції. Бо дуже тяжко ви всі нараз кричите, і дуже тяжко за вами встигати записати. Прошу, прізвище перше, хто? Вальчук Світлана Юріна, в мене є питання. Чи заключений договір з нашими звільненими? Коли вони працюють і як вони працюють? Звільненими якими? Заключення договора свідчення. Договора заключення, вони доносять ще копії паспортів, ще там одна людина має. Маю на увазі техпрацівників. Техпрацівників, так. Залучені. Залучені, це не фільм. Наступне питання, хто має? Тільки то, що ви маєте сидіти свідчення. Ну, то... Ну, це бухгалтер, це займається у нас. Ні, так, заключення. Ми перевіримо, то. Щоб кілька познайомити, що вони бухгалтери. Ну, проходьте з понеділка, будь ласка. Треба запросити головного бухгалтера. Вона завтра йде на навчання. Прізвище спишіть. Вона з'явить, чи засідання вона буде. Давайте наступне засідання. Прізвище спишіть. Пропонуємо наступне засідання запросити головного бухгалтера. Головний бухгалтер, Крістович. Вона їде в понеділок, вона їде вечором на навчання в Києві, середу уважно. Ви якраз багато поїде на навчання, їм вже там дуже сольше якої. Так, оскільки питання порядку денного у нас вичерпані, оголошую наше засідання закрите.
Ще не